І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай мили млин свою одвічну дерть. Застряло серцем в осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Отак, як є. А може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. І поки розум от біди не згіркще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай мили млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок у грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.